Загальні бойові втрати противника з 24 лютого по 9 червня орієнтовно склали. Особового складу 31 700 осіб ліквідовано, танків 1398 одиниць, бойових броньованих машин 3438, артилерійських систем 711 одиниць, РСЗВ 213, засоби ППО 96, літаків 212. Гелікоптерів 178, автомобільної техніки та автоцистерн 2421, кораблі Катери 13, БПЛА оперативно-тактичного рівня 562, крилаті ракети 125, спеціальна техніка 53. Найбільших втрат противник зазнав на Бахмутському напрямку. Разом переможемо. Слава Україні!